Доброго вечора, Євген Юріч. Дякую за можливість спілкуватися з вами сьогодні від свого імені, від імені наших глядачів. Я дуже сподіваюся, що розмова буде цікавою і нам з вами, і тим, хто нас дивиться. Вважаю її актуальною через те, що закінчується навчальний рік, і ось незабаром уже випускники вишів стоятимуть перед питанням, куди нести свої документи. А після двох років такого дуже дивного для України незвичного формату навчання, я думаю, що це буде якби, складна така тема. І не тільки для випускників. А очевидно і для вишів. Що стосується навчального закладу, який ви представляєте, там взагалі революція, тому що кілька разів вже відбувалася спроба визначитися з керівництвом цього закладу. І наразі ви виконуєте обов'язки, але ще остаточного рішення щодо того, хто буде ректором, не маємо. Люблю навчальний цей заклад, одразу скажу. Я заангажована, це альмаматер, і дуже цікава його доля, якою вона буде. Отже, про це власне сьогодні і будемо говорити. Доброго вечора. Доброго вечора ще раз. Євген Юрійович, чому саме вас призначили, як ви вважаєте, на період, поки відбуваються ці виборчі історії, виконувати обов'язки? Ми знаємо, що ви теж брали участь у цих перегонах виборчих. До речі, цікаво за ними спостерігати. Це ну крутіше подекуди, ніж я не знаю, там, вибори міського голови. Там якось швидше вирішилось питання, принаймні цього разу. Отже, чому саме ви? Е, ну, Спочатку хочу запевнити батьків і абітурієнтів, що виборчий процес ні в якому разі не відображається на якості освітнього процесу. Ми е, так і. Є в лідируючих позиціях в нашому регіоні і взагалі в Україні. Тому чекаємо на наших абітурієнтів. З приводу, насамперед, призначення для мене це дійсно так несподівано і досить приємно, коли особисто міністр освіти і науки України представив лише виконуючий обов'язки ректора, а ще не ректора університету. Перед педагогічним колективом і така для... практика взагалі раніше коли-небудь була, коли безпосередньо міністр освіти і науки презентує керівника колективу педагогічного такої Чи практики взагалі... не було, і це в очередний раз підкреслює саме значимість нашого університету для українського уряду. Небайдужість цієї ситуації і що дійсно таке позитивне відношення до такої освітньої перлини в центрі України з прекрасним професорсько-викладацьким складом та студентством. Тому це дійсно така вперше практика в нашому регіоні. Крім того, що вас презентували, і е, якби що ви будете брати, наскільки я знаю, і далі участь у перегонах виборчих? Чи ставили вам якісь задачі на цей міжвиборчий період? Тому що знову поки відбудуться вибори, поки визначаться, поки там, легалізується ця вся історія з ректором, процес не повинен стояти на місці. Яка задача номер один для вас або ж їх кілька? Тобто пріоритетними завданнями на сьогоднішній день їх взагалі, ну так би мовити, значний комплекс. Але якщо звертатися на сам перед для пріоритетних це стабільний і е, е, функціонування нашого університету, е, прозоре та чесне в межах чинного законодавства проведення виборів ректора. І проведення якісної вступної кампанії, щоб всі учасники цього процесу були задоволені. Хто є учасниками процесу? От ясна річ, педагогічний колектив, але чи студенти можуть висловити своє бачення, кого б вони хотіли бачити на цій посаді? Вони долучені до цього процесу? Долучені є, вибираються зборами делегації. Від студентства делегуються авторитетніші студенти, яким вони доручають зазначені повноваження. І вони безпосередньо беруть участь у виборах і підтримують ту чи іншу кандидатуру. І голоси враховуються. Враховуються обов'язково. Це як повноцінне голосування. Ви ведете виборчу кампанію якусь? Цікаво, просто як відбуваються вибори ректора, це теж має в ну там виборчу кампанію з не знаю, з якимись обіцянками. Ви ж повинні бути чимось краще за своїх опонентів? Чим краще ви? Краще я, тому що ну, зазначити, у кожного із опонентів є вагомий досвід, і програма підібрана. але... На сьогоднішній день я обрав таку програму, насамперед, кафедра центризму, де в центрі розвитку університету і його фундаментом є кафедра, викладачі і прикріплені до них студенти. І кожний крок розвитку університету пов'язаний безпосередньо з розвитком кафедри і спеціальностей. Тому в цьому напрямку я в своїй програмі чітко підкреслюють зняття бюрократичних таких перепон у розвитку кафедр, та як всіма засобами підсилити їх функціонування і збільшити в подальшому набір абітурієнтів. Що це значить для самих студентів і для викладачів? Що таке зменшити там бюрократичні перепони, які вони є на сьогодні? Ну на сьогоднішній день можна зазначити е, певним чином, е, якщо ми спростуємо документообіг, знімемо зайві повноваження певні з викладачів, це дасть можливість більш так би мовити присвятити е, безпосередньому виконанню своїх обов'язків. Це з однієї сторони викладацька діяльність, з іншої наукова. Тобто сьогодні я так розумію, викладачі повинні ще, як ви вважаєте, там забагато ну, є, звідувати? під є, якісь, певні там, питання в це виконання обов'язків і по підготовці акредитаційних справ, і по заповненню баз даних ЄДБО, і виконання певних контрольних повноважень, які можна певним чином спростити, і так би мовити, це типу така системата... менеджерська робота. Організаційна. Так. Ви її перекладете на когось іншого, тому що вона все одно повинна. Є система освіти. Ви можете хотіти чогось в межах ну як, запропонованих вам. Ви перекладете ці обов'язки на когось іншого, делегуєте, аби викладачі могли займатися своїм. Є певні у нас, так би мовити, допоміжні підрозділи, які певним чином можуть допомогти в цьому напрямку. А поряд з цим на сьогоднішній день Міністерство освіти і науки. Чітко зазначає в під час підписання контракту з ректором вже введення більш такої інформаційної системи документообігу вузі певної таке, діджиталізації цих відповідних заходів, які на сьогоднішній день відбуваються. Тому це знімить паперовий обсяг і насамперед спростить роботу і викладачів, і допоміжного. Допоміжних структурних підрозділів, які функціонують, бачите для нас, це така закулісна частина життя університету, тому що ну те, що на поверхні там для мене, для студента, зрозуміло, це викладач, який підготовлений, приходить, і працює. Тому так, можливо, викладачам це теж важливо. Що стосується студентів, що вони отримують у випадку, якщо ректором станете ви. Їдаль... їдальня стане, я не знаю, більш доступною або більш різноманітною, наприклад, у своєму асортименті. Ну, справа в тому зі студентських для... років пам'ятаєш, що це теж було важливим питанням? Для мене на сьогоднішній день з студент – це насамперед єдине ціле: викладач і студент. Це такі освітньо-партнерські взаємовідносини. Тобто, де насамперед. Відбуваються взаємовідносини не там, начальника та підлеглого, а де насамперед викладач сприймається як наставник, а там. Вже відповідно учень, тобто зазначені моменти більш так би мовити, будуть посилені в цьому напрямку. Хоча в нас все взаємовідношення триває. Буде теж, що буде цікаво для студентів, це запровадження відповідних стартапів щоб до облаштування так інноваційними моментами і бібліотеки і. Студентського дозвілля, більш посилення на сьогоднішній день Wi-Fi середовища в їх місцях проживання і місцях перебування. І насамперед. На сьогоднішній день буде продовжений такий тендем керівництва і студентства, де на сьогоднішній день ми по європейському будемо йти в ногу з часом, впроваджуючи кращі освітні традиції між викладачами і студентством. Ви знаєте, це те, чого бракувало певним чином. Ну особисто мені це суб'єктивні враження інших я не маю під час моїх студентських років. Те, що таке було. Залізне менторство над студентом і безапеляційно правий викладач. Це не окей для розвитку, як мені здається, особистості. Тобто треба давати можливість мислити і помилятися, в тому числі, коли людина молода. Тому що тільки так ти можеш прийти до якоїсь там свого досвіду і таке інше. Це те, чого бракувало. Але ось ще що скажу: все-таки розраховувати на ну, демократію, вона передбачає все-таки. Відповідальність кожного з суб'єктів процесів сьогодні вважаєте, студент настільки вже свідомий у нас, що він може бути абсолютно демократичним, тому що так я маю визнати, що якби там певним чином не тисли на нас викладачі, то я би сьогодні знала менше. Коли тобі 18, 19, 20, тебе інші пріоритети життєві, то тут дві версії: або їх треба сформувати, мотивувати студента, хто цим буде займатися, і чи дійсно ви вважаєте, що сьогодні наш студент уже настільки мотивований і. Відомо, що можна бути лояльним і демократичним викладачем. Справа в тому, що різні є студенти, які як мотивовані, так і ще не готові навіть до мотиваційних якихось питань. Але на сьогоднішній день певним чином іде такий студеноцентризм, впровадження, де студенту надається навіть пріоритетне право у виборі. Дисципліни, яку він хоче вивчати, Яку... це в педі, чи загалом загалом загалом, ну у нас це в, в пріоритеті в зазначені. Тобто, студент може обрати будь-яку спеціальність на будь-якому факультеті і її вивчати в це межах… Це Як в американському кіно, де вони отак з підручниками ходять і бігають туди-сюди і самі вирішують, що вони вивчають. Тепер це доступно це і нам. Це доступно. Студент може так, би мовити. Обирати відповідне, навіть провчившись на одній спеціальності, може в межах правил прийому перевестися на іншу спеціальність, не здаючи додатково зовнішнє незалежне оцінювання і тому подібне. Тобто зрозуміти за рік, що ж він, так би мовити, вже. Бажає отримати, сформувавши певним чином свою таку особистість. Є ті, чіткі процедури, так би мовити, правил ігри, де йде е, взаємозв'язок і демократії, і, як ви зазначали, тих мотива мотиваційних питань, де студент стимулюється. Це, наприклад, залежність стипендії. Отримання стипендії від бала, які буде набирати відповідний студент. Скільки сьогодні стипендії можна максимально отримувати? Ну, підвищена стипендія в районі двох тисяч, це непогано і... дуже. Да. Мені здається, що ще може мотивувати студента, це перспектива працевлаштування, тому що отримати освіту це ще ну якби тільки початок. А що робити з нею потім? Це питання, перед яким стають багато випускників не тільки педагогічного університету, а взагалі. І популярність, ну скажімо так, освітянської ниви працювати в школі, вона незначна. Сьогодні зі зрозумілих причин їх низка, да. Як Допомагає педуніверситет працевлаштовуватись і і чи в принципі має таку мету? Чи ваша задача просто дати що там сіті, да, йди собі і лови далі рибу, як зміні? Справа в тому, що це завдання у мене так би мовити, червоним червоною ниткою протягнуте через всю відповідну програму, тобто. Планується навіть залученням студентського самоврядування такої створити потужну інформаційну систему спільно з управлінням освіти і науки центром зайнятості. Зараз у нас функціонують ОТГ. Підписання з ними договірних взаємовідносин, де функціонують школи, і потрібно готувати для них вчителів, які саме залишалися в сільській місцевості, а не виїжджали кудись. і Тому подібне. А можна умови прописувати, на яких ці вчителі будуть працювати, бо залишити міць це одна історія. А мотивувати зарплату м і житло витеки... Мотивувати, Наприклад, на сьогоднішній день ми можемо домовитися на таких договірних взаємовідносинах, де певним чином. Органи місцевого самоврядування будуть стимулювати цього студента, залишитися у них, оплачувати, наприклад, стипендію із свого місцевого бюджету, наприклад, певним чином компенсувати вартість навчання з прописаною мовою залишитися в подальшому на роботі. Ну, це умовні речі, на які під якими певним чином. Ми будемо працювати, але на сьогоднішній день, незважаючи на ті чи інші там гасла, вчительська спеціальність є пріоритетною. Це окремий, так би мовити, блок фінансування з боку держави. І я думаю, за нею майбутнє вона повинна підтримуватися, розвиватися і так би мовити. Для неї цей напрямок буде перспективним і відкритим. Я дуже на це сподіваюся, тому що важко переоцінити неякісну роботу педагога. Так у нас в гостях був громовий. Не буду розказувати, хто очевидно ж знаєте. І він сказав таку річ, вона досить гостра, але ну в тому є, мабуть, якесь зерно істини. Він сказав, що за останні роки, там років там 15-20, відбулася дебілізація суспільства, тому що держава не віддавала належного значення освітянській роботі, наскільки це важливо. І ми можемо спостерігати наслідки цього от, ну, байдужого ставлення до освіти вже за результатами тільки зараз. Тому я. Де теж дуже сподіваюся, що ситуація зміниться. Ви спілкувалися з міністром освіти. Які його настрій? Тому що ну, міністр освіти це велика така поле його зору, в поле зору попадають дуже різні речі. А саме педагогічна освіта, як налаштований шкарлет на її розвиток? Ну, справа в тому, що більш так предметно зазначати на його певні ініціативи. Хочу зазначити, що під час зустрічі зазначалася про підтримку педагогічної освіти, про відповідні питання насамперед підтримання технічних спеціальностей і подальше. відчуттями є інтерес до педагогічної освіти у нинішнього уряду? От є, зі спілкування виходить інтереси. І... Суттєва підтримка подальшого розвитку саме педагогічної освіти і перспектив саме педагогічних вузів Євген Юріч. А є можливість спілкуватися ще не тільки під час представлення? Я що маю на увазі? От, скажімо, ви е, працюєте в педуніверситеті, ви знаєте і бачите проблеми зсередини. Чи є можливість доносити е, свої думки до керівництва е, галузі освіти держави їх? Чи це, скажімо, така разова акція? Ну от ви обіймаєте посаду, він презентував вас колектив. І все, поїхали далі. Там працюємо. Ні, є, є насамперед. І... Чи чують вас? Чи, ну заставимо чути. Справа в тому, що і в програмі я передбачаю насамперед посилення, так би мовити, двосторонніх взаємозв'язків керівництва університету з центральними та місцевими органами. Виконавчої влади органами місцевого самоврядування, щоб чули наші проблеми, були налаштовані допомагати в їх вирішенні і сприяли насамперед розвитку педагогічної освіти в Україні. Я думаю, ці питання будуть підтримуватися у нас. Були і зустрічі в Національній академії педагогічних наук, де теж зараз ми підготували проект договору і в травні місяці плануємо його підписати між університетом і зазначеною академією, що саме до подальшого розвитку педагогічної освіти в нашому регіоні, і в цілому за державною підтримкою. На яких позиціях сьогодні Пет в державі серед подібних собі вишів? Ну, серед педагогічних ми входимо в п'ятірку кращих педагогічних університетів України. Це ще можна говорити заслуга попереднього керівництва, правда ж? Так, Олег Анатолійович приклав достатньо зусилля спільно з професорсько викладацьким складом студентами, тому що там є різні критерії, є різні показники, і тут можна зазначити, що це спільна колективна робота всього університету. Як відбувається передача влади в, от, в межах університету, тому що ну, це більш така закрита для загалу історія. Ми можемо спостерігати від, відкрито вибори там, іншого змісту. Да? А як відбувається це в університеті? Я, наприклад, не знаю. Булаву треба вигризати видирати, чи все-таки її передають більш спокійно. От Які настрої зараз? Справа в тому, що Якщо говорити про ті чи інші питання, що стосуються передачі влади, тому освіту не потрібно так би мовити, ну зрівнювати з політикою. В освітньому середовищі, тобто, це не є передача якихось можновладних повноважень і тому подібне, це насамперед йде передача відповідальності. Перед колективом і відповідальності за подальшу реалізацію ректорської програми, за яку проголосувала кожна людина, кожний, як ми говорили, працівник і студент тому це. Well. Ну, знаєте, коли люди прагнуть до влади відповідальність, це поняття тутожні для свідомої людини. Влада це в першу чергу відповідальність, але ж, все-таки, влада дає їй там певні переваги, прерогативи. Ну це як цього не уникнути. Через те, я у вас і питаю, Олег Анатолійович. Сьогодні він я маю до речі сказати і нашим глядачам, що він не може бути ректором, хоч його й обрали, тому що він два терміни підряд уже був на цій позиції. Правильно розповідаю, має на вас вічастині да, так, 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 так. тобто він все таки ректором фактично став. Але ж не може не бути, бо є правова колізія. Да. Чи він підтримує вас, чи в яких ви взаєминах з ним зараз? Справа в тому, що з Олегом Анатолійовичем у нас склався досить такий конструктивний е е діалог, е де насамперед можна зазначити на сьогоднішній день взаємовідносини між мною і попереднім ректором як такі приємственні, спадкові, де на сьогоднішній день. І на даному етапі, і в, в майбутньому, ми плануємо, з урахуванням його, його значного управлінського досвіду керування педагогічним університетом, впроваджувати відповідні ідеї і так би мовити, в тендемі розвивати наш університет. Про студентство і викладацький склад, і взагалі якість освіти знову ж таки повертаючись до свого досвіду. Були викладачі, до яких прийти на пару було не підготовленим соромно не через те, що буде двійка, а через те, що ну просто э, це авторитетна людина, знаюча, і не буде тиску, а буде просто неприємно. Аби така людина можлива була в педагогічному складі, вона має бути обізнана і рудована само собою, але ще й там низкою якостей має вона володіти. І тоді це один із моментів, яким можна мотивувати студента. Як щодо якісного складу сьогодні педагогічного колективу вузу, який ви очолюєте станом на зараз? З приводу якості хочу зазначити, от повертаючись до рейтингових позицій нашого університету, він намного акцентує увагу. Тобто і рейтингові позиції залежать від якісного науково педагогічного складу, який на сьогоднішній день є досить потужний. На кожній кафедрі формуються, так би мовити, Теж взаємовідносини, так би мовити, партнерства і взаємовідносини е, передачі відповідної спадковості розвитку кафедри, е, триваються кра кращі освітні традиції, подальшому в цілому розвитку університету. Що на сьогоднішній день наш. Е, е, Науково-педагогічний склад кожного року поповнюється і докторами, і кандидатами наук. функціонують різносторонні спеціальності, як і педагогічного спрямування, так і непедагогічного. І набори в університет певним чином вказують, що зважаючи на складні умови, демографічні відповідні питання, що університет користується. Популярністю завдяки своєму науково педагогічному складу і розумним студентам, авторитетам не тільки в нашому регіоні, но і в цілому в державі. І е, насамперед, що й викликала зацікавленість з боку Міністерства освіти і науки і небайдужість к виборчому процесу, який зараз. Відбувається. Тобто це не через те, що вже заморилися чекати, та вже виберіть нарешті там когось а іншого місця інтерес. Чи відбувається якесь анкетування, зріз думки студента про викладача? Я знаю, що у вас бувають акредитації і незалежні органи їх проводять і, і там, роблять якісь свої висновки, надають рекомендації і таке інше. Але от саме думкою студента цікавиться ви ж, що стосується кожного з викладачів? Так, да, у нас зараз запроваджено анкетування студентів, Можна, ууки. не боячись студентам, не боячись, воно цілком анонімне, відбувається по закінченню викладання тих чи інших відповідних курсів, розроблені відповідні питання, заходить наділена відповідними повноваженнями особа. Це не сам викладач проводить. В свої, і робить відповідний зріз, узагальнюється за допомогою. У нас функціонують відповідні соціологи психологи, які акумулюють відповідний результат і певним чином впроваджують відповідні заходи, де підсилити, яку провести роботу з тим, чи Іншим студентам, де Іван відповідний від є прямо, напрямок, розвити є прямо живі прецеденти, коли після анкетування були вжиті там якісь заходи. Можете прямо про такий випадок розказати? Справа в тому, що таких е, е, болючих чи гострих питань не було. Взагалі, ну в основному показує е, якісний освітній процес, і що в більшості випадків е, всім студентам подобається навчання в нашому університеті. Ну, це цікаво. Хотілося б побачити анкету, яку роздають студентам, як вона виглядає на наступному сьогодні. всього ефірі. Добре, будемо чекати. Щодо з'ясування внутрішніх обставин в виші, соціологія показує сьогодні, що галузь освіти в топ-10, що стосується корупції. Я не кажу про конкретний виш, я кажу загалом дослідження соціологічні. Власне, і на Кіровоградщині ми мали низку таких гучних історій, які стосувалися ну, там, неоднозначних подій. Наприклад, там, той же медичний університет, пам'ятаєте, коли він тільки з'явився, там були питання студентів-іноземців щодо якості освіти, і куди витрачаються їхні кошти, які йдуть на навчання. Балачки навколо КНТУ не затихають. Були безумовно якісь історії. які і пов'язані з педагогічним університетом, окрім того, що ви займаєтесь викладацькою діяльністю, ви ще й задіяні в спеціальному органі спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, яка саме це питання досліджує. Чи можна, аби ви якийсь ну, аналіз зробили ситуації в педі і загалом в освіті Кіровоградщини, якщо вам доводилося дотикатися до цієї теми тут? Дякую. Ну я на декілька блоків побудую. Таку відповідь. Справа в тому, що дійсно я на сьогоднішній день є член конкурсної комісії по обранню керівного складу спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Тобто, за мою кандидатуру голосували відкритим голосуванням в Верховній Раді України. Ми проходили відповідні процедурні етапи відбору. Тобто, у нас фактично ще шість представників. З України і чотири міжнародних відповідних учасників. Тобто, це досить відповідальна така місія. І от насамперед, так би мовити, виконуючи відповідні обов'язки та займаючись відповідною роботою в цій комісії, я зрозумів, що Впровадження прозорості в тих чи інших процесах вона знімає ті чи інші відповідні ризики. І от якщо взяти там, до практики впровадження в нашому університеті, то це прозорий, наприклад, розподіл навчального навантаження, прозорий розподіл ставок. Прозорий, там, так би мовити, вибор відповідних інших моментів, кадалюде, так би мовити, працівниками зрозумілі та прозорі відповідні правила гри виникають будь-які відповідні питання. По-друге, я насамперед зацікавлений мотивувати викладачів, мотивувати ні в якому разі не задумуватися по тим чи іншим питанням, а створити. У нас привабливе освітнє середовище. Я перекладу яке іншою є... мовою. Ви готові платити більше для того, аби це робили не студенти. Аби не студенти платили викладачам. Ви маєте на увазі, що можна створити умови, за яких може викладач отримати таку заробітну плату, коли в нього навіть думки не з'явиться. Так, так. Це можна зробити в рамках кожного вишу окремо? Кожного вишу окремо. А яким чином? Я думала, що це залежить напряму цілком від держави. Справа в тому, що, от якщо брати відповідні ті чи інші питання, от якщо розглядати повноцінну людину, от у нас права рука це отримує кошти від Міністерства освіти і науки, ліва рука це є відповідний пакет нормативно-правових документів, які надають нам право надавати платні освітні послуги. Там, наприклад, вивчення іноземних мов. Тренування, відповідні питання щодо, так би мовити, надання відповідних консультацій, друку, друкарських і тому і тому подібне. Тобто, це досить широкий перелік відповідних процедур. Як окремий блок, це грантова діяльність, де, наприклад, вигравши той чи інший грант на енну кількість коштів, викладе вуз отримує там стільки відсотків, а все інше викладач. Тобто, коли так би мовити, впроваджуючи напрацьовані зараз освітні традиції, ми добровольно проведемо ряд курсів, тренінгів і навчимо бажаючих осіб займатися цим видом діяльності, тобто, виникнуть будь-які зайві питання, щодо... Так ви кажете дуже круту річ, ви ж може сам визначати, скільки заробляє викладач. Тобто це можливо, виявляється? Правильно. Зараз же є автономія. автономія. Насамперед, автономію надали в фінансуванні в певних питаннях, в розподілу коштів внутрі університету, а інші контрольні повноваження залишили за собою. У цьому випадку у нас автономія. Тобто, ми можемо визначати, були б кошти і була б можливість їх, так би мовити, Задіяти в університет, а потім можна всі ці питання, і проте я хочу акцентувати увагу, що ну наш університет ні так би мовити ніколи не був в епіцентрі якихось так би мовити корупційних. Скандалів тут і на сьогоднішній день у нас ситуація з цими питаннями досить побудована на високому рівні. Що стосується інших вишів Кіровоградщини, можете коментувати саме як співробітник ну, справа сам? в тому, що ми не розглядали ці питання. У нас є завдання брання керівництва, а навіть з етичних міркувань ну коментувати інший вуз. Чи це були знаєте, чи якісь провокаційні дії, чи навпаки, скандальні? Тут про ці питання краще можливо, якісь правоохоронні органи угу. нададуть. Євген Юрійович, хто буде перевіряти вас, раз ви та людина, хто перевіряє інших керівників? Якась комісія буде працювати, скажімо, для перевірки кандидатів на чергові вибори ректора в КДПУ і вас і вашого опонента? Да, ми подаємо інну кількість так, би мовити, документів, які визначені чітко законодавством Міністерства освіти і науки та Верховною Радою, які визначають ті чи інші процедури, там є і витяги з корупційних реєстрів, і тому і тому подібне. Але після, так би мовити, вже визначення колективом. Після голосування і конкретно визначеного переможця йде термін біля місяця для спеціальної перевірки майбутнього керівника. І там же правоохоронні органи і інші відповідні структури перевіряють його по відповідним питанням. Чи може він очолювати відповідний заклад вищої освіти? Так, чи є відповідні це? питання? Уявімо, що вибори відбулися, і ви перемогли. Читала вчора, що експерти наші вітчизняні кажуть, що навряд чи Україна з таким темпом вакцинації переможе пандемію до 23-го року. От такі ну, якби прогнози науковців. Відтак можна прогнозувати, що навчання дистанційним буде залишатися або ситуативно, або постійно ще якийсь час. Я не знаю, чи вже адаптувалися школи. Ми про це кілька разів вже говорили в цій же студії. Чи адаптувалися вже вищі навчальні заклади? Хтось із освітян казав, що це нові можливості. Ми навчилися якимось новим речам. Ми навіть відкрили для себе те, там, чим раніше не користувалися це круто і можна комплювати і виходить непогано. Чи готові ви в таких умовах працювати? І, взагалі, що ви скажете про дистанційне навчання? Тому що я знаю багатьох батьків, які просто вже ненавидять пандемію саме через те, що діти навчаються вдома. Якість освіти дуже відносна, де не завжди технічні можливості дозволяють там робити це добре. Ну, і взагалі, коли дитина йде, спілкується з іншими людьми, коли спілкуються люди між собою в контакті іншому, ну, цей ефект має інший. Що ви думаєте про дистанційне навчання? Чи готові ви працювати якісно в таких умовах? Дякую. Справа в тому, що з приводу дистанційного навчання можна зазначити, що є, ну так би мовити, адаптовані школи, не адаптовані. Точно так також і відносно університетів. От буквально вчора на нашій Раді я поставив завдання по оновленню і додаткового придбання комп'ютерної техніки, щоб максимально на наступний навчальний рік ми так би мовити. Більше так би мовити, якісно запроваджували дистанційне навчання в нашому університеті з приводу сьогоднішньої ситуації, завдяки якісному, якісному науково педагогічному складу, у нас дистанційне дистанційні заняття забезпечуються на відповідному. Рівні. І навіть в деяких випадках дистанційна форма контролю у викладачів є більш суворіша, ніж Очна. І Підтверджую, це... я навчаюсь в і... магістратурі, і для мене це складніша дистанційна форма навчання, тому що ти маєш чітко здати все, розкласти по цим електронним папочкам, кудись щось відіслати. Мені простіше було, ну я там, дитина ще з 80-х, тобто мені простіше було спілкуватися очно. Так, це дійсно так. А в перспективі є питання щодо її, такі, так би мовити, спеціалізованих, облаштованих. Дистанційних аудиторій, от, як це зроблено в деяких європейських вузах, це е, тільки, так би мовити, певний час, і е, наш університет буде все краще і краще в цьому ракурсі розвиватися і надавати е, якісні освітні послуги. Які... У вас, як у викладача, була розгубленість, коли почалось дистанційне навчання? Як швидко ви самі адаптувались до викладання от в такий спосіб? Справа в тому, що в певний період були б моменти щодо освоєння відповідних платформ, де ми можемо задіювати відповідних студентів, щоб спільно спілкуватися. По-друге, це зовсім інша повинна бути запроваджена методика викладання, де от на сьогоднішній день, за даними досліджень, зазначають, що студент тримається біля екрану там, буквально до 5-7 хвилин. а та це викрутіть. Наші дослідження кажуть, що глядач, якщо йому не цікаво, перших три хвилини, якщо йому не було цікаво, потім переключить. Сім хвилин це, це дуже круто. Тому потрібно тут і впроваджувати більш оновлену методику, більш комп'ютерно забезпечувати відповідні питання. Ми бачимо, вища освіта встала і перед зазначеними викликами, але завдяки адаптованості, професійності професорсько викладацького складу, відповідальності студентів, яких ми мотивуємо, все відбувається на відповідному, якісному рівні. Ще один момент. Я пам'ятаю, як відбувалася профорієнтація, коли ми ходили до школи. До нас просто приїжджали представники вишів, і ми з ними спілкувалися. Вони розповідали про можливості, які відкриває той чи інший навчальний заклад. Зараз такої очевидно можливості ж немає. Ну бо зі зрозумілих причин як ведете профорієнтацію, що у нас буде на початку цієї кампанії вступної? Чи отримає педуніверситет достатню кількість абітурієнтів? Ну, зараз е, запроваджуються Олег Анатолійович ініціював певні моменти, і ми зараз їх продовжуємо в зв'язку з певним браком часу. поки та, ну, Зараз розміщується бікбордна реклама, е, використовуються е, відповідні е, засоби. Зв'язку з громадськістю через радіо, телебачення і тому подібне. На факультеті фізичного виховання планують навіть запустити відповідний, так би мовити, для вболівальників інформаційний відповідний простір, але є спільна погодженість вже з певним часом запровадити більш інноваційний відділ маркетингово профорієнтаційний який буде. Займатися так би мовити плануванням, розкручуванням е, діяльності кафедри спеціальностям з використанням соціальних мереж, Це інших логично. питань, Це тому подібне ми бачимо, щоб е, е, певне відвідування школи. Має відповідний ефект це суб'єктивне спілкування з керівництвом, з батьками тому подібне, але і повинні запроваджувати і не інноваційні підходи. Які Юрій, ну, я закінчувала закладені... школу в 2000-му, Тоді ще не було соціальних мереж і інтернету настільки розповсюджено, тому так звичайно, це було із рук в руки. А те, що ви говорите, це логічно у цьому сезоні набере достатньо студентів. Як відчуваєте? Ви ж? Ну, відчуваємо абітурієнти цікавляться, так би мовити, по рівню зареєстрованих і цікав. Тобто, я думаю, ми ну, здійснимо відповідний рівень набіра в зв'язку з певними бар'єрними процедурами, які відбуваються з переходом на бакалавра. Магістра спровадженням оцього зовнішнього незалежного оцінювання. Ці певні, певним чином процедури і бар'єри будуть перешкоджати якісному набору. Але теж я сторонник, що поступово ми так би мовити впровадимо систематичні дистанційні курси підготовки бакалаврів, абітурієнтів до зовнішнього незалежного оцінювання. І так би мовити, поширимо не тільки. В регіоні, а й в прилеглих наших областях Плани амбітні, далекоглядні. Я так розумію. Ну що ж, хай переможе найкращий. Вам бажаю успіху і дякую, дякую. за розмову. Дякую.